Велика Британія і Німеччина розглядають можливість кільцевого обміну ракетами. Так, схема має виглядати таким чином, що Німеччина надасть Тауруси Великій Британії, яка вже згодом передасть їх Україні. Натомість Велика Британія має передати Німеччині ракети Storm Shadow. Так, і також не вщухає обговорення іще однієї новини, яка стосується Сполученого Королівства. Це ймовірне можливе призначення нашого екс-головнокомандувача Валерія Залужного послом до цієї країни. Також чергові заяви папи Римського Франциска, який говорив про війну, яку розв'язала Російська Федерація, і заявив, що Україна, нібито Україна, повинна мати, як він це назвав, відвагу білого прапора і вести переговори. Словом, подій дуже багато, заяв також багато, накопичилося для того, аби їх обговорити. Будемо розбиратися далі ми разом із міжнародним оглядачем та аналітиком Детектор Медіа Єгором Бриляном, якого вже вітаємо, який вже до нас доєднюється. Єгоре, вітаємо. Доброго вечора, слава Україні, раді вас бачити. Доброго вечора, Грем, слава. Отож, почнемо, мабуть, ми із ймовірного призначення Валерія Залужного послом до Великої Британії. Минулого тижня ми пам'ятаємо про низку візитів високопосадовців військових саме з Великої Британії. Після стало відомо про цей агріман для Валерія Залужного. Ну і от питання, як це змінить відносини між Україною і Британією і взагалі ставлення міжнародної спільноти до ось такого призначення із головного військового командира до посла-дипломата? Чесно кажучи, британці, вони були трошечки приємно вражені, бо те, що я бачив по медіа, наприклад, Радіо Свобода, українська редакція, вона опитувала, взяла коментар Вариси Луцевич, це очільниця українського форуму в Chatham House, і Ориса сказала, що серед британських аналітиків і журналістів ніхто не очікував, що саме Залужний може стати наступним послом. І ну, ми бачимо, що Британія надалі підтримує нас. І те, що приїздили міністр оборони Великої Британії Грант Шапс і Тоні Радакін, головнокомандувач британської армії, це важливий символічний візит, що я думаю, що можливо британська сторона знала про це призначення, і Британія надалі нас підтримує, і тут ми можемо тільки радіти за це. І я думаю, що для нас це важливе дипломатичне посилення, і за джерелами видання «Дзеркало тижня» Валерій Залужний пройшов в ВЛК і він покинув військову службу, тобто він буде цивільним і він буде цивільним дипломатом. В нас є, звісно, такий сумний досвід колишнього міністра оборони України Андрія Тарана, який є послом у Словенії, і там дуже багато проблем з російською пропагандою. У Британії є, звісно, проблеми з російською пропагандою, але я думаю, що це загальні виклики перед постімперськими націями Заходу, США, Велика Британія, Франція, Нідерланди, що їх всіх Росія звинувачує в тому, що от ви там колонізували Африку, а ми їх там далі підтримували. Для нас зараз дуже важливо працювати з різними групами серед британців, тобто так само краще вивчати британське суспільство. І Залужний – це приклад тієї людини, яка може багато розповісти британським військовим про досвід боротьби з російськими окупантами. Бо британці, ну де вони воювали? Вони воювали в Іраку, в Афганістані, де це були такі як придушення повстань, антитерористична операція. Тобто це не була така повномасштабна війна, яка є в нас. І зараз в британському суспільстві почалися дискусії, чи готові вони до потенційної війни з Росією. Бо ясно, що сучасна війна – це не тільки коли стріляють гармати чи танки, це ще так само інформаційний простір, кіберпростір, космос.
І зараз треба бути готовим з різних сторін, щоб боротися з агресором. Ясно, що до такої війни ніхто не готовий. І лише разом там ми можемо побороти Росію. Ці візити, ну, вони дійсно показують, що Британія надалі підтримує нас. Єдине, що так само, ну і ми маємо бути проактивними. Маємо далі пояснювати британцям, як працює російська пропаганда на тимчасово окупованих територіях і щодо України в цілому. І якраз пояснювати їм, чому російська пропаганда – це загроза їхній національній безпеці. Ну і так, ви бачили візити високопосадовців до України, але тим не менше були ще кілька дуже цікавих візитів. Так, і от чим вони були цікаві, вони не мали такого явного міжнародного характеру. І це були візити, з одного боку, Бориса Джонсона, який поїхав на відпочинку до Венесуели і зустрівся там з Мадуро, з діючим так, президентом Венесуели, екс-високопосадовець Британії. А з другого боку, Орбан, діючий керівник своєї країни, приїхав до екс-президента Сполучених Штатів, Дональда Трампа, так, прибув в його резиденцію. Ну, ось такий цікавий формат міжнародних відносин, так, як ви його оцінюєте, бо дійсно він ніколи не був формалізованим, ну і загалом про такі речі ніколи вголос не говорили. Тут відразу два і відразу таких цікавих візити. І про що там вони могли взагалі домовлятися? Ну, як в одному випадку Орбана і Трампа, так і в другому випадку Джонсона, відповідно, і Мадуро. Я думаю, що це в першу чергу передвиборча історія, бо ну як, цього року в США вибори, і там Трамп міг розповідати все, що завгодно Віктору Орбану, тому ну навряд чи тут можна сказати, що це можна сприймати щось серйозно. І щодо Джонсона в Венесуелі, це цікаво, бо насправді США після того, як вони по суті хотіли поставити свого президента після 15-го року, то їм цього не вдалося. І для нас це ще одруг, що така човникова дипломатія, вона може спрацювати, що ми можемо так само впливати на інші країни через наших друзів, ну, так само Бориса Джонсона на Венесуелу. Бо дійсно в Венесуелі там ще така ситуація, що вона ж прагне захопити Гвіану, це колишня британська колонія, і там дійсно багато що цікавого відбувається, але Британія не готова відправляти туди війська. Я думаю, що нам що означають ці візити? Що Джонсон літав до Венесуели, щоб домовитися, що там далі буде з Гвіаною, як взагалі яка позиція Венесуели в російсько-українській війні, хоча ясно, що Мадуро підтримує Росію. І Трамп з Орбаном, ну це суто така передвиборча історія. Це вони хочуть показати своїй нібито консервативній аудиторії, що вони ось такі впливові лідери, і що це показати світові, що якщо Трампа буде обрано президентом, то настане автоматично мир. Ну, ми ж знаємо, що цього не стане. І я би тут хотів уникнути, знаєте, такого залякування Трампом, бо я розглядаю зустріч Трампа з Орбаном суто як передвиборчу історію. Що це передвиборча риторика, вона пройде, і я думаю, що після виборів навряд чи Трамп буде виконувати те, що він розповідає зараз.
Також щодо Трампа Борис Джонсон зазначив у своїй колонці, зацитую, я просто не можу повірити, що він кине українців. Навпаки, зрозумівши, що з Путіним домовитись не можна, я вважаю, що є велика ймовірність, що він подвоїть зусилля і завершить розпочати, дасть те, що їм потрібно для перемоги, так пише Джонсон. Разом із тим, уже CNN вказує на те, що росіяни виробляють утричі більше снарядів, ніж нам можуть надати Сполучені Штати і Європа об'єднана. І вже гуляють мережею цитати Орбана після зустрічі з Трампом, мовляв, так, він завершить війну, але завершить таким чином, що Штати взагалі нічого не надаватимуть Україні. І, звісно, тоді воювати їй буде нічим, і ось таким буде завершення війни. Звісно, лякати Трампом нікого не треба, але якщо дивитись на ситуацію, на обидва такі боки ситуації, чого очікувати українцям, власне? Нам треба очікувати різних сценаріїв, і нам треба нарощувати власне військово-промисловий комплекс. Це те, що ми мали робити ще з 2014 року, але ми чудово пам'ятаємо, що «Укроборонпром» він був таким державним монополістом, і приватизація лише зараз триває цієї державної установи. Тому нам треба готуватися до того, що допомоги буде менше, і що Росія буде намагатися впливати на США, щоб і на інші держави НАТО, щоб Україні взагалі не давали військової допомоги. І тут ми маємо краще знати внутрішню ситуацію в цих державах, особливо в США, що всередині США людей турбує більше ціни в супермаркетах, ніж зовнішня політика. Тобто, будьмо чесними. І тут ми маємо готуватися до різних сценаріїв. Цей рік буде дуже складним, і я думаю, що від виборів в США буде залежати дуже багато. Ну і ще одна річ, яка от зараз не вщухають обговорення, і це, відповідно, виступ, чи оце от фраза, чи там кілька речень того, що сказав Папа Франциск, так, стосовно білого прапора, стосовно того, як мали би поводитися і хто у цій війні, так, і нібито українці мають мати сміливість, чомусь українці, вони повинні умовно капітулювати, так, якщо до кінця читати ті слова, але, відповідно, канцелярія папи із цим папою Франциском має багато роботи, тому що після кожної його такої його виступа публічного чи інтерв'ю, вони повинні перетрактовувати його слова, аби якось згладити певні гострі кути, які там деколи вимальовуються. Ну, от, наприклад, міністерка зовнішніх справ Німеччини Нелена Бербок сказала, що мені взагалі цікаво, про що папа думав, коли це говорив, і я не розумію взагалі його слів, сказала вона. Ну, а українські соцмережі дуже влучно відреагували на такі виповідки і сказали, що, ну, по-українськи як? Батько або тато, а папа він і папа. Тобто, натякаючи на те, його прихильність до Росії. Як оцінюєте ці його заяви, так, і чому, власне, і йшлося про Україну, як ту країну, яка повинна показати білий прапор? Чому ми? Давайте бути чесними, що саме фразу про білий прапор вжив журналіст, який записував інтерв'ю з папою Римським Франциском. І Франциск вже відповідав на це. Хоча це, звісно, не знімає відповідальності з того, що час від часу говорив Франциск. Тут є два таких ключових моменти. Що з одного боку ми трошечки переоцінюємо вплив Папи Римського, що ми вважаємо, що він так само може завершити війну там за лічені години. А з іншого боку, ми не враховуємо його такий особистий бекграунд, як ким він був там в Аргентині під час хунти. Тому перепрошую. І тому, тобто, якщо ми хочемо зрозуміти, що не так з папою,
Ми маємо краще знати його біографію, ми маємо розуміти, що папа це не той, тобто для нас папа римський це Іван Павло ІІ, да, Кароль Войтила, який за допомогою якого було переможено комунізм, що ось такий зразок папи. Для нас або там молодий папа Джуд Лоу з серіалу, да? Тобто для нас папа це не може бути якимсь таким рупором російської пропаганди. Але я думаю, що, ну, і тут знову ж таки, як діє російська пропаганда, що ми реагуємо на подібні заяви. Неважливо, хто це говорить, папа Римський, Орбан, Трамп, будь-хто, ми на них вже реагуємо і ми їх ретранслюємо. І я думаю, що тут дуже важливо мати свою позицію. Тобто ясно, що в Україні є Українська греко-католицька церква, і є так само католики, і папа Римський впливає там на мільярд людей у всьому світі, але все одно, ну, одна його заява, вона колихнула інформаційний простір, і все. І люди більше ні про що не думають. Ну, насправді немає і доби, щоб росіяни прямо чи опосередковано якось впливали на інформаційний простір, з чиїх би уст це не звучало. І, до речі, навіть стосовно премії «Оскар», так, вони вже собі встигли присвоїти режисера Мстислава Чернова на російській Вікіпедії, написали, що це російський режисер, і на самій церемонії без казусів там не минулося навіть шматочок фільму про Навального встигли показати. Тим не менше, можливо, не зовсім сфера вашої компетенції, але все ж таки новина міжнародна, новина важлива і історична для України. Оскар, перший, міжнародна культурна дипломатія. Що це дасть Україні як, власне, нагорода, як нагода заявити про те, що війна триває? І чи може це якось повпливати на тих, хто ще вважає, що Україна має білий прапор підіймати? Я думаю, що фільм «20 днів у Маріуполі» – це ключове джерело для вивчення російської геноцидної війни проти України. Цей фільм має подивитися кожна людина. І дуже важливо, що ми маємо цей фільм, який отримав міжнародне визнання. Це нагороди фестивалю незалежного американського кіно «Санденс», це британська академія «Бафта», це вже «Оскар». І це ще одне підтвердження того, чим є Росія. Росія є імперією, яка не може існувати без України. От зараз я там був оце на лекції Джейд Магілу, це британська дослідниця російської політики пам'яті. Вона якраз дуже круто вивчає російську політику пам'яті, російську пропаганду і мілітаризацію російського суспільства. І вона якраз наголосила, що, ну, російський імперський проект неможливий без України. От вони не бачать його, що Російська імперія, що Радянський Союз, що нинішня путінська Росія, вони не усвідомлюють себе без України. І так само суть цієї війни – це за уявлення. Росія воює за, не за території. Росія воює за уявлення того, що це все є Росія. Це все, що територія України нібито є Росією. І це так само треба доносити американським партнерам, в тому числі американській аудиторії. І ясно, що, ну, про цю стрічку багато говорили в американських медіа, показували, про неї багато писали, і це круто. І ясно, що ніхто би не хотів, щоб ця стрічка далася такою кількістю жертв, десятками тисяч цивільних вбитих і закатованих росіянами в Маріуполі і так само військових. І, ну, ми маємо так само і пам'ятати ціну цьому всьому, бо кіно – це добре, але, ну, воно далося дуже важкою ціною. І ми бачимо, як важко дається там визнання Голодомору геноцидом. Та ж сама Британія визнана тільки в травні 23-го року.
Хоча Гаррі Джонс, да, він валізький журналіст, він один з перших тоді повідомив правду про Голодомор. Тобто все це змінюється, і я думаю, що ми так само маємо бути більш активними, щоб, ну, пояснювати це все. Пане Ігоре, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися. Проговорили ми про низку речей, так і про голосні заяви, і про можливе призначення Валерія Залужного послом до Великої Британії. А також поговорили про нестандартні міжнародні візити і зустрічі. Дякуємо вам. І у цій частині головного за день з нами був міжнародний оглядач та аналітик «Детектор Медіа» Єгор Брейлян.